«За кожне життя разом» – така назва акції, яку у Тернополі присвятили Всесвітньому дню боротьби з ВІЛ-СНІДом. Щороку 1 грудня волонтери закликають не бути байдужими до свого здоров'я та з розумінням ставитися до людей, які живуть з цією недугою. Сьогодні всі бажаючі можуть пройти безкоштовне анонімне тестування на ВІЛ-СНІД у мобільній амбулаторії. Також отримати презервативи, наукову якусь літературу, щоб люди більше знали, дізналися, як берегтися, якими шляхами передається ВІЛ. Сама акція вона організовується вже не в перший раз і завдяки Міжнародному благодійному фонду «Альянс громадського здоров'я». Тестування проходить швидкими тестами, там сидить лікар, це асистоване тестування, тобто людина сама собі робить тест, просто їй розказують, як це робити. Буквально 2-3 хвилини триває процес забору крові і до 15 хвилин очікування результату. Охочих пройти таке тестування було чимало. Виявляли бажання обстежитись люди різного віку. Однак молоді було все ж більше. 19-річний студент Іван, майбутній медик, вирішив пройти тестування, аби переконатись, що здоровий, і показати приклад іншим. Тому що кожна свідома людина має розуміти, що це хвороба 21 віку. І кожна людина має пройти тест на ВІЧ-інфекцію. І, ну, перш за все, для себе і для своїх рідних, для того, щоб уберегти їх від нього і себе уберегти. Щодо статистики ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД, то вона є далеко невтішною. Зокрема, в області на сьогодні виявили близько 2000 ВІЛ-інфікованих. І з кожним роком кількість лише зростає. Якщо, до прикладу, за десятиліття з 1987 по 1997 рік на Тернопільщині зареєстрували 44 випадки, то вже з 98 по 99 таку ж кількість виявили лише за один рік. За цей рік в Тернопільській області було виявлено 102 випадки. З них 23 випадка СНІДу. Найбільш інфіковані – це Кременецький, Трибавлянський район, Ланівецький район, Збаражський район, місто Тернопіль і Тернопільський район. Що таке ВІЛ-інфекція і що таке СНІД? ВІЛ-інфекція – це інфекція, яка викликана вірусом імунодефіциту людини. А СНІД – це вже захворювання з найрізноманітнішими клінічними ознаками. Тамара Буртняк розповідає, інфекція ВІЛ є надзвичайно підступною і спочатку ніяк себе не проявляє. Лише після 12 тижнів інфікування у людини можуть з'явитись перші ознаки, які дуже легко сплутати з банальною простудою. Першіння в горлі, збільшення лімфовузлів та незначне підвищення температури тіла. Однак і це відбувається не у всіх випадках. Часто люди, які вже є носіями ВІЛ, про це і не здогадуються. Тому лікар наголошує, при вчасній діагностиці та правильному лікуванні ВІЛ – це не вирок.